Про те, скільки вояків із Львівщини повернеться додому та куди переїде СІЗО – далі у нашому огляді. Платимо багато, зате зручніше. Від 1 квітня показники газового лічильника можна подавати з мобільного телефону, відправивши смс за номером 7104. У повідомленні треба вказати номер рахунку та показник лічильника. У тексті повідомлення спершу пишуть 10 цифр номер рахунку, а потім через пробіл цифри з даними лічильника. Якщо дані відправлено правильно, автоматично прийде повідомлення у відповідь. Повернутися додому. Указ про демобілізацію четвертої хвилі дасть змогу повернутися близько 3 тисячам учасників бойових дій зі Львівщини. Демобілізованим доведеться пройти у військкоматах весь шлях збору документів для отримання посвідчення учасників бойових дій, а також фінансової допомоги для тих, хто отримав поранення, контузію чи інвалідність. Нагадаємо, що за офіційними даними, вже 232 бійці з Львівської області не повернулися додому. Слідчий ізолятор в центрі міста вже не мозолитиме око. Його планують перенести на вулицю Збиральну у промислову зону Сигнівка. Цю ділянку вже погодили міські депутати. Передбачають, що будівництвом нового СІЗО займеться іноземний інвестор, а територію на Городоцькій, де зараз є слідчий ізолятор, передадуть у власність міста.